10 травня відбулося онлайн-обговорення розкриття інформації про видобувну галузь під час війни та після воєнного відновлення України. Менеджерка з регуляторної політики ДТЕК «Нафтогаз» Юлія Боржемська у своєму виступі зазначила, що звітність може стати драйвером розвитку в Україні не лише для енергетики, а й для інших галузей економіки. Це динамічний інструмент, який постійно доповнюється та вдосконалюється. Крім того, звіти про розкриття інформації про видобувну галузь – об'єктивне і повне джерело інформації про галузь для інвесторів, які хочуть працювати. Юлія Боржемська також зауважила, що звіти варто було б розширити, додавши в нього рекомендаційну частину. Ми очікуємо, що звіт має містити огляд стану галузі, проблемних питань, що потребують вирішення, а також пропозиції щодо необхідних реформ. Щодо інших новин тижня. Укрнафта збільшує середньодобовий видобуток. Нафтогаз з початку року сплатив до держбюджету понад 30 мільярдів гривень податків. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.